Мої вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин ЮА Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. На місці зсуву ґрунту на узбережжі в Одесі загиблих та поранених не виявили. Про це кореспондентам ЮА Одеса повідомила начальниця сектору зв'язку із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Ольга Сафронова. Вона зазначила, повідомлення про зникнення людей на місці зсуву схилу не надходили. Наразі роботи з розбирання тривають. Не огородили, начинает работать там. Работы происходят. Это бары, вот там вот стояла, она уже давно там завалена, там поломана. Никто туда не обращает внимания. Короче, пляж стоит бомжатский, все хотят его скупить. Я видела сегодня, наверное, пускают воду, вот часто эти дома туда воду пускают. Пробивают трубой и канализацию спускают, поэтому и такие оползни. Я до этого была, было все нормально, а вот сегодня приехала, смотрю, вот. Слышала, молодой человек рассказывал, что тут отдыхающие были, но они успели там отдыхать. А чего удивляться? Тут, во-первых, я смотрю, подземные воды есть, поползневая зона, что тут скажешь. Вдовж узбережжя зсунувся ґрунт орієнтовно на площі 200 квадратних метрів. 15 липня о 9:00 пошукові роботи були відновлені. Досить на місці події працюють фахівці ДСНС та комунальні служби міста. Від ДСНС одна одиниця техніки та 9 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих не знайдено. Повідомлень про зниклих до нас людей не поступало. На сьогоднішній день є у нас проєкт. Ми знаємо, як обвалити склон. Вопрос фінансування, я думаю, теж каким-то образом ми вирішимо. Поэтому... Расчетом на сегодняшний день проект сделан на 300 метров. Ну, я думаю, в первую очередь нужно обвалить склон на расстоянии вот этих 56 метров. Это действительно признано аварийным. Мы ведем за ней наблюдение. Нагадаємо, вчора у Київському районі Одеси між центральним пляжем та пансіонатом Борей стався зсув ґрунту. Тоді у ДСНС заявили, що під завалами можуть знаходитися люди. До їх пошуку було залучено 60 рятівників та 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки. На ніч пошукові роботи були зупинені. Зранку їх було відновлено. Сьогодні останній день тимчасової зміни місця голосування. З початку процесу 24 травня у Приморському районі це зробили близько 1500 людей. Про це повідомив начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Приморської райдержадміністрації Володимир Шурда. За його словами, перед президентськими виборами місце реєстрації змінили близько 6000 людей. Вначале было мало человек, 10-15, сейчас чуть больше, там 30-40. То есть нету такого ажиотажа, как на президентские выборы. Те, кто поменял место голосования за пределы своего округа, тот голосует только по партийным спискам. За мажоритарщиков он не голосует. Если поменял в межах одного округа, тогда голосует и за мажоритарщика тоже. Мы поговорили с людьми, которые изменили место регистрации. Змінила, тому що я є заступником голови на дільниці, тому прийшла сьогодні змінити свою дільницю, такий творчий робочий процес. Якщо чесно, прийшла, думала, буде черга. Ні єдиної душі, прийшла, я була першою, зайшла 2 хвилини і все. Попереднього разу я прийшов з паспортом і свідоцтвом на право власності. Була дуже велика черга, 30 або 50 людей. Я прийшов пізніше і дочекався своєї черги. А зараз прийшов, не було черги, одразу мене зареєстрували. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!